сьогодні у випуску. Озимий ріпак закінчують сіяти в Кіровоградській області. Почали озиму пшеницю. У цьому навчальному році українські школярі не вивчають Пушкіна, Лермонтова, Достоєвського. Кого з російських письменників виключили зі шкільної програми і ким замінили? Щоб можна було зігрітись, сушити одяг, приготувати їжу. Такі пічки для бійців на фронт роблять у Кропивницькому. Озимий ріпак закінчують сіяти у Кіровоградській області. Посіяли на 90% запланованих площ. Почали озиму пшеницю. У цьому господарстві Новоукраїнського району посівна розпочалася у середині серпня. Посіяли пшеничку ми 8 вересня. І, як ви можете побачити, на сьогоднішній день зерно вже поключилось. Паливно-мастильними матеріалами забезпечені. Вони подорожчали вдвічі, якщо порівнювати з цінами до вторгнення, каже агроном. В будь-якому випадку скажеться на собівартості і озимих. І знову ж таки посівна буде проходити вже за іншими цінами. Якщо раніше було паливо там 25 гривень, наразі воно 50 гривень. В цьому році вже озиму, те, що ми здавали, це була ціна приблизно 5 тисяч. Наскільки я пам'ятаю, в тому році це була ціна в районі 8 тисяч. У нас колись була державна забезпечення техніки, добрив, засобів захисту, це все робила держава через певні свої структури. Те ми похоронили, а нового не створили. Треба, щоб була певна інфраструктура нового типу, нового зразка, постачальницько-збутові кооперативи якісь, понімаєш, щоб вони підпорядковувалися власникам зерна. І там буде і конкурентоспособна і продукція, тому що не буде додаткових, і податків обкладати. Під час воєнного стану працюють державні програми підтримки аграріїв, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Наша область, до речі, в п'ятірці традиційно лідерів по залученню обсягів кредитів для проведення польових робіт, в тому числі і пільгових. Державна підтримка працює в цьому році, надають допомогу на гектар ріллі, яка є в користуванні, на один гектар 300. Це стосується переважно малих і дрібних товаровиробників, хто має в своєму користуванні до 120 гектарів. Каже, озимого ріпаку аграрії посіяли на 120% більше, ніж торік. Зменшилися площі під посіви озимої пшениці. Ще воно почалося, в нас немає остаточної цифри. Але для забезпечення харчових потреб населення нашої області це достатньо. Завершити посівну озимого ріпаку планують за тиждень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Тема сьогоднішнього уроку – зображення відчуження особистості в новелі «Перевтілення». Це урок зарубіжної літератури в 11-класників Знам'янської школи. У цьому році замість роману «Майстер і Маргарита» Булгакова вони читатимуть твір французького письменника про боротьбу проти нацизму. Прибрали із програми Михайла Булгакова «Майстер Маргарита». Ми вивчали 5-6 годин, а замінили теж сучасним письменникам Альбер Кам'ю «Чума». Повністю із європейської лірики була прибрана доба, срібна доба. Блок, Ахматова, Маяковський, Пастернак, Мандельштам. Більше годин дали на Гійома Аполлінера, далі і Гарсія Лорки, і Марія Рільке. Вважає, нині, як ніколи, доцільно вилучити зі шкільної програми російських поетів і письменників. Я вам хочу сказати, що в душі такий біль, що не хочеться називати ім'я російського письменника. Це те, що вони зробили у нас на Україні. У 10 класі ми вивчали роман Достоєвського «Злочин і кара», де головний герой Раскольніков постав перед вибором – його бути вбивцею чи жертвою. Він обрав бути вбивцею. І сьогодні російський народ теж зробив такий самий вибір. Зі шкільної програми зарубіжної літератури 6 по 11 класи вилучили всі твори російських авторів, говорить завідувачка лабораторії Інституту післядипломної освіти Олена Ревнивцева. Стосовно Пушкіна, вилучено всі твори. Крилов в 6 класі, Чехов, Хамельон товстий і тонкий. Вилучені вірші Акуджави «До побачення, хлопчики», Симонова «Чекай мене». Биков «Альпійська балада», Достоєвський «Злочин і кара».
каже, замість російських вивчатимуть твори сучасних зарубіжних поетів і письменників. На ті теми, які хвилюють наших учнів. Це твори про відносини батьків і дітей. Наприклад, Анна Гавальда «35 кіло надії», «Буба» і інші твори. Це твори про булінг. Наприклад, це «Діти Ноя» Еріха Еммануеля Шмідта. Це твори про війну. Міністерство освіти залишило у програмі російських письменників, чия творчість або біографія тісно пов'язані з Україною. Це Микола Гоголь та Володимир Короленко. Це в 6-му класі Короленко «Сліпий музикант», в 9-му класі «Собаче серце» Булгакова. І в програмі для додаткового читання 11-го класу у нас залишилося «Ільф і Петров, 12 стільців» і «Кузнєцов, Бабин Яр». Зміни в шкільних програмах поки до підручників не ввійшли. Вони оновлюються раз на 5 років. З нового навчального року оновили шкільні програми з 8 предметів. Це історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Ось такі міни, снаряди і гранати шукає під час своєї роботи кропивничанин Олександр Іванов. Він піротехнік. Захотів я стати піротехніком ще в 14-му році. Піротехнік – це героїчна професія. Показує, цей металодетектор розпізнає вибухівку на глибині до 30 сантиметрів. З малим вмістом металів. Якщо буде більше металів, ну, наприклад, гранату візьме десь на глибині 50 сантиметрів. Корисна, тому що дуже чутлива. Зараз багато мін пластику і з малим вмістом металів. Олександр Іванов – один з тих рятувальників, які розміновували після російських військ Чернігівську область. Було заміновано дорогу мінометними мінами 120-го калібру. Тобто, якщо це 82-й, то 120-й, ну, трішечки побільше буде. І під ним лежало ще два артснаряди 125 мм. І коли ми їх видірнули звідти за допомогою там тросу, то ми знайшли ще дріт, який йшов далі. Тобто це планувався контрольований підрив, коли пішла техніка. Там прийшлось попрацювати трішечки довго і, так сказати, понервувати трішки. Це все робилось за один день моїм піротехнічним підрозділом. Показує, ось такими мінами часів Другої світової війни росіяни мінують нині території України. В різних місцях абсолютно, під дорогою, на обочині, в лісопосадці, в лісах, в сільськогосподарських угіддях. Вирва після неї, ну, воронка десь діаметром з пів метра і глибиною десь сантиметрів 30-40. Міни ПМН, від них дуже багато клопоту, тому що малий вміст металу. Металодетектор не завжди її бере. Це захисне спорядження. Керує, по суті, життя. Вага його 24 кілограми. Це бронежилет 6-го класу. Від ураження осколками. І, ну, в залежності від швидкості їх польоту і розміру, то, ну, захистить від розриву ось цієї міни, наприклад, там. Звісно, куди ж без шолома. Шолом 3-го класу також захищає від осколкових поранень, окуляри і перчатки. Піротехніком Олександр Іванов працює 6 років. Радий, що допомагає людям. Полюватись не можна ні в якому разі. Треба залишати, як то кажуть, розум холодним. Має мрію. Скоріше розмінували всю Україну, і щоб все у нас було добре. Каже, на розмінування наших територій після перемоги знадобляться десятки років. Антоніна Крейтер, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Валерія Недибалюк – переселенка з Херсонської області. Після 4 місяців життя в окупації вона змогла виїхати. Тепер живе в Кропивницькому. Олешка. Місто затишне, як на мене. Моє рідне місто, де я народилася. У мене гарна сім'я, тато, який зараз воює на фронті.
каже, їхати з рідного міста не хотіла, але й залишатись там було страшно. Як тільки отримала диплом про здобуття вищої освіти в Херсонському державному університеті, родина вирішила виїжджати. Виїжджала я зі своєю мамою та сестрою, з братом моєї мами, з його дружиною і дітьми. Каже, дорогу запам'ятала розбитим вщент автобусом і багатьма маленькими дітьми. Найстрашніший спогад – блокпости. На блокпостах було дуже страшно, тому що ми везли з собою ноутбук і забули видалити татові фотографії. Якщо б вони відкрили його і побачили ці фотки, вже б ніхто там не виїхав, я взагалі не знаю, що б вони з нами зробили. У Кропивницький родина попала випадково, вирішивши вийти з потягу саме на цій станції. З вересня дівчина працює в Кропивницькій гімназії, вчить дітей англійської та польської мов. Наприклад, якщо ми проводимо паралель з англійською мовою, в англійській мові ще є у нас яка літера? Ві. А в польській мові її немає, так? У нас є в польській мові ву. От вона одна дає нам звук в, так? Є ще «Л» з креском, вона теж наближена до звука «В». В цьому навчальному році вперше запроваджую польську мову в вивченні в п'ятих класах. І не змогла знайти спеціаліста, тому зателефонувала в управління освіти і запитала, чи немає якоїсь кандидатури, яка приходила влаштовуватись на роботу. Мені запропонували цю дівчину. Дуже добре, що вона, крім польської, знає і англійську мову. Шрода, дивимося, у нас там «Еш», крески не вистачає, «Еш». Зверху, так? Шрода. У Кропивницькому дівчині подобається, але мріє повернутися додому. Коли я переглядаю новини про Херсонську область, відразу з'являється така гордість за наших бійців і надія те, що скоро ми повернемося додому. Всі повернуться додому, не тільки я. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Газові балони, металеві труби, диски від автомобілів збирають кропивничани. Все, що згодиться для виготовлення пічок військовим. Цю зробив Олександр Оста з металевої труби, яка була дома. Говорить, важливо, щоб вона була багатофункціональною і давала максимум тепла. Її плюс в тому, що при обмеженій кількості палива ми можемо приготувати щось дуже швидко. І навіть якщо ми будемо готувати якусь страву, нам все одно буде потрібно дуже обмаль нам буде потрібно палива. І це може бути шишки, це може бути якесь сміття. Показує принцип роботи. В нас тут кут 45 градусів, ми сюди його загружаємо. І потроху, коли буде прогорять оце все, воно само опускається і дає нам дуже багато тепла і полум'я. Мінуси – вона громоздка, вона тяжка і за собою возить буде більш важче, ніж маленьку. Її плюси в тім, що можна отаплювати приміщення. Внизу вони вішають такі крючки, там берці сушать. Тетяна Сила каже, з бійцями постійно на зв'язку. У них питають, якими пічками користуватися зручніше. В них 6 сантиметрів 4 підняти, 4, так, 4, не більше. А тут підняти сантиметрів 5, отако. Наростити тут. Я дивлюсь по обставинам, куди забирають ця пічка піде, де вони, хлопці, в приміщенні. Якщо їм тільки підігріть десь в полі, в ліску, то вони мають піч іншу, щоб для приготування їжі. За 2 тижні передали військовим 6 пічок. У цьому училищі пічки для військових виготовляють викладачі та студенти, які вчаться на зварювальників та слюсарів. Заслонка, щоб тягу регулювати. Ось піддувало. Також тягу, ну, ось відкривати, сюди вложимо другу. Ми надіємося, що вона допоможе нашим воїнам перемогти орків. Зроблені пічки передають громадському простору Кропхаб, який допомагає військовим. Важливо те, що бійці кажуть, і ми самі розуміємо, що не тільки нагріти приміщення, там треба чи там підігріти їжу, а й важливо зробити сушку для взуття і для одягу. Тобто треба от якраз арматура для того, щоб поварити якусь решоточку. Каже, поки всі заявки від бійців на пічки задовольнити не можуть. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.